новообраний президент Зеленський проводив нараду про питання дострокового припинення повноважень Верховної Ради. І стенограму цієї наради, яку вже оприлюднено на офіційному сайті президента, народні депутати плануємо долучити до розгляду справи в Конституційному суді як доказ того, що у президента Зеленського були відсутні конституційні підстави для прийняття такого указу про припинення повноважень Верховної Ради. Про це була пряма цитата самого президента. Він визнавав, що в нього немає конституційних підстав, і він керувався виключно політичною доцільністю і керувався рейтингами, про яких в законах немає жодного згадки і посилання. Таким чином, ми цю стенограму долучимо до Конституційного суду для того, щоб довести, що це рішення є глибоко неконституційним, є популістичним, таким, що ґрунтується виключно на власних позиціях Володимира Зеленського і в жодному разі не відповідає чинній Конституції і законодавству України. Це є неприпустимим, насправді, така поведінка, тому що навіть таку поведінку не дозволяло собі попередні президенти. А ті, які дозволяли, зараз сидять під охороною ФСБ в Ростові, в Золотій клітці і є заручниками Кремля. Всіх ті, хто намагається в Україні узурпувати владу або діяти всупереч Конституції, історія доводить, що вони всі дуже погано закінчують. І тому, застерігаючи всіх тих, хто приймає рішення зараз у високих владних кабінетах, насамперед керуватись здоровим глуздом. Здоровим глуздом дотримання верховенства закону. І тоді поступово, повільно, але не, ну, абсолютно беззупинно ми будемо будувати саме правову державу, де кожен буде мати право на захист, на розвиток і гарантування того, що перед законом будуть всі рівні. Підсумовуючи, я хочу сказати, що навіть та стенограма, яка, до речі, була цензурована, що мене дуже турбує, буде долучена до Конституційного суду, і суд буде визначати, чи будемо далі ми жити в правовій державі, чи в державі, владу якої буде узурпувати окрема група осіб.